коли вік – не перешкода для волонтерства. Їй 79, проте Людмила Сидоренко активно допомагає нашим бійцям там, на передовій. Зв'язані нею шкарпетки не дають військовим замерзнути. Та ще раз показують, як їх тут чекають, на мирній території. Яка вона – майстриня із великим серцем. Команда «Все можливо» навідалася в гості. По тих болотах не доїли, не допили, і кожен день ризикують життям. Господи, я не можу. Із турботою про українських захисників пані Людмила щоденно бере до рук спиці й нитки. Жінці 79, та це аж ніяк не стримує її у бажанні допомагати армії. Спочатку війни на сході пенсіонерка в'яже для воїнів шерстяні шкарпетки. Зараз от модно полосати, і я в'яжу полосати, бо так кажуть, так веселіше дивитися на них. І от таке. І от п'ятку, то я теж даю. Одна нитка така, от, тут чисто шерстяна, ну, навіть не чисто, тут десь 35 чи 30% віл, а то решта всякі смісі. Але ангорка ще надається. Літня волонтерка дбає, аби шкарпетки були якісними, зручними, а головне – теплими, адже не за горами морози. І шкода, і душа болить, серце болить, тому що гинуть хлопці. І наче не видно ні кінця ті війни, ні початку, ні кінця. Нитки для вирою пані Людмила не купує, для неї це дорого. Вона знаходить на секонд-генді светри і розпорює їх. Щоправда, спершу усі пере і сортує за кольорами. А тоді ниточку до ниточки і виростає шкарпетка, каже правнук в'язальниці Сашко. Він тут за першого помічника. Розплітати я вже навчився добре, але от в'язати я не навчився. Одну пару жінка виплітає за 1-2 дні. Часом в'яже і вночі, а в процесі роботи слухає новини зі сходу. Вона просто сильно переживає за тих хлопців, і вона дивиться, як вони ходять в мокрих шкарпетках, у болоті сплять там, деколи в нелюдських умовах. І я її розумію. Ми підтримуємо, тільки підтримуємо. За 5 років війни Людмила зв'язала 380 пар. Вони знайшли своїх господарів в окопах та у шпиталях. Вона підписує кожен розмір, бачите, щоб попало за призначенням, щоб це підійшло по розміру людини. Тобто людина вкладає не тільки роботу практичну, але й душу. А другобичанка тим часом розплітає нові светри, щоб українським захисникам було тепло. Адже переконана, перемога можлива лише спільними зусиллями.